Осінь настала, саджати почали. Дещо із запізненням, але влада все ж таки почала виконувати одну з найгучніших передвиборчих обіцянок. Першим небо в клітинку побачив Сергій Пашинський. Колишній народний обранець і дуже впливова людина. Він потрапив під арешт ще у давній справі про стрілянину в Київській області. Хто наступний за грати? Та чи можуть ці справи пройти всі судові інстанції та завершитися справедливими вироками? Про це Інна Томіна. Давня справа із новим розвідком. Колишнього нардепа Сергія Пашинського цього тижня ув'язнили на 2 місяці без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд столиці. Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича. Адвокат Пашинського вже заявив про загрозу життю підзахисного в СІЗО. А сам підзахисний називає арешт політичною розправою. Я зроблю все, щоб всі злочинці, які сьогодні при вас вчинили злочин, про це пожаліли. Матеріали справи сфальшовані. Суддя пішла на завідоме порушення всіх чинних норм законодавства. Справа Сергія Пашинського, за яку він перебуватиме до зими у СІЗО, вже призабута та добре відома. Нагадаю цю історію. Сталося це у новорічну ніч 16-го року на Київщині. Тоді народний депутат машиною повертався з дружиною з кіно і ледь не врізався в іншу машину, за кермом якої був звичайний український громадянин В'ячеслав Хімікус. Між чоловіками щинилася сварка. Потім, за словами Пашинського, Хімікус вдарив його пляшкою. Тоді нардеп прострелив суперникові ногу з нагородного пістолета. Зараз вже пройшло майже 3 роки. Він прийшов до себе. В нього залишилась така, він трохи прихрамує. На згадку від зустрічі з Сергієм Пашинським в нього залишились шрами на нозі від апарату Єлізарова, від 3 операцій, які він переніс, а також від пластини металичної, яка отримує кістку, що була роздроблена на 7 частин. Сам В'ячеслав Хімікус говорити журналістами не хоче, делегує до адвоката. Його справу спускали на гальмах, розслідували однобоко, а за рік закрили взагалі. Заяву В'ячеслава Хімікуса ніхто не розслідував взагалі. Його не запросили для проведення слідчого експерименту. За 3 роки жодного разу він не приймав участі в слідчому експерименті. Версію розслідували лише Пашинського. Кримінальне провадження забрала Генеральна прокуратура України, яка протягом всього часу модерувала його на користь народного депутата. По-перше, громадянин, який отримав кульове поранення, не був визнаний потерпілим. Вдумайтесь. Натомість В'ячеслав Хімікус проходив у справі як свідок. І от лише зараз це провадження реанімувало вже ДБР. В'ячеслава Хімікуса визнали потерпілим. Це поки що така основна процесуальна подія, яка вже відбулася після відновлення справи. І далі ми вже очікуємо на те, що все ж таки будуть проведені слідчі експерименти і допити по новій. Вони ще не проведені. Ще півроку тому в новину про ув'язнення Сергія Пашинського могли б і не повірити, кажуть експерти. Адже він був одним із найвпливовіших депутатів кількох скликань. Очолював парламентський комітет із питань національної безпеки. В коаліції БПП Народного фронту, при генеральному прокурорі, представнику БПП, при керівнику Нацполіції з Народного фронту, і при тому, що представник Народного фронту очолював оборонний комітет і був, здається, головою наглядової ради Укроборонпрому, да? То навряд чи йому загрожувало в силу політичних факторів, тобто взаємозв'язків, об'єктивно відповідальні. Хоча публічно Сергія Пашинського неодноразово звинувачували у корупції та зловживаннях. Та за ґратами він опинився через побутовий конфлікт за умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Я можу припустити, що ці кейси корупційні, де може мати до якого дотик Пашинський та його син, то вони будуть вже вдогонку до цієї побутової справи. Тому що цю побутову справу дуже легко було розслідувати. Одна людина вистрілила в іншу. Відкриваємо всі злочини, які називаються корупційні, зловживання, збитки, взятки, перевищення службових повноважень, завжди альтернативний запобіжний захід. Взяття під варту або застава в розмірі 2-5 і скільки 100 мільйонів гривень. Якби вони взяли Пашинського за корупційний злочин, знаєте, якби суспільство це сприйняло? Він би пішов туди, в той суд Печерський. І той суд його би відпустив під заставу. Він би зібрав заставу і вийшов. Що б сказало суспільство? О,
Знов те саме, що й було при Порошенку. Арешт Сергія Пашинського у соцмережах активно обговорюють і досі. Одні переконані, він заслуговує такого запобіжного заходу і радіють посадці. Закидають Пашинському і причетність до розкрадань в Укроборонпромі, і міномети «Молот», і погрози журналістам. Інші вбачають тут політичну складову. Мовляв, вистріл Пашинського був виправданим, та й хімікус живий-здоровий, отож і справі кінець. Та насправді справа Пашинського лише починається. До речі, за нею пильно стежить і президент. І запевняє, жодним чином на слідство не тисне. Вийдуть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скажуть так. Я ж не впливаю, ну і все. Є великий запит суспільства на справедливість, на те, щоб були покарані ті, хто підозрювались в корупційних злочинах. І, як ви пам'ятаєте, лозунгом Зеленського було, який був лозунг «Прийде весна, саджати будемо», так? І справа в тому, що вже пройшло, вже і весна пройшла, і літо пройшло, вже і осінь ось проходить, ну, а посадок ще немає. Зараз українців цікавлять передусім так звані посадки, які стосуються корупціонерів. Причому корупціонерів, імена яких лунали у гучних скандалах. А справа стрілка Пашинського – це лише своєрідний передвісник майбутнього судового маховика. Вона як перша ластівка. От їх обіцяно, що будуть притягати до відповідальності осіб, винних у кримінальних правопорушеннях. Наприклад, кейс Бурштиновий. Це Розенблат, Поляков. Ніхто не став народним депутатом. У них немає імунітету, їх можна притягати легко до... Вони не є спецсуб'єктами. Їх можна притягати легко до кримінальної відповідальності на загальних підставах. Ще один кейс. Я знаю, що Поживаго є. Розслідування, там, Державне бюро розслідувань. А ще понад десяток справ ДБР порушило і проти п'ятого президента Петра Порошенка. Однак їхній зміст поки що не коментують ні детективи, ні сам політик. Інна Томіна, Володимир Дєдов і Валентин Бєліч. Подробиці тижня, телеканал Інтер.